неправда. Тепер з приводу Зеленського. Я вважаю, що це один з міфів виборчої кампанії, в першу чергу президентської. Зрозуміло, що було досить серйозне сприяння з боку 1+1 по відношенню до кандидата Зеленського, але все-таки є одним з міфів і явним перебільшенням вплив олігарха Коломойського на діяльність і президента, і фракції «Слуга народу» у Верховній Раді. Тому що я можу про Верховну Раду судити зсередини. Я, наприклад, по собі, по своїй діяльності жодного разу не відчував тиску умовної групи Коломойського, наприклад, чи людей, з якими можна ідентифікувати, що вони можуть до них відноситись, під час голосування. Тобто у нас все-таки рішення фракції по тих чи інших законопроектах формується точно не з точки зору, вигідно це Коломойському чи не вигідно. Якщо в нього і ця група є, то вона чисельно не впливова і не така спроможна, щоб формувати нам порядок денний. Але вона є. Ми про це ще, я думаю, поговоримо. Я знаю, що у нас по темах, можливо, по цій групі поговоримо. Вона є, вона носить неформальний характер, вона не інституціалізована, але тим не менш вона не відіграє визначальної ролі при голосуванні. Вона може вплинути, що фракція дасть менше трошки голосів, але тим не менше все одно голосування результативні.